10 порад, які варто отримати до поїздки на Мадейру. Всім привіт! Я Наталка, 5-й рік живу на Мадейрі, тож мені є що розповісти. Кажуть, що на Мадейрі один з найнебезпечніших аеропортів, тож давай розбиратися. Причина цьому історія, яка вже давно в минулому. В 70-х тут дійсно сталася серйозна і жахлива авіакатастрофа. Але з тих пір злітно-посадкову смугу подовжили, її побудували на спеціальній естакаді над океаном. Також аеропорт повністю модернізували. І з тих пір жодних авіакатастроф не було. Тут дійсно бувають сильні бокові вітри. Проте, якщо є хоч найменший ризик, посадку просто не дозволяють і літак розвертається. Наступний пункт – логістика. На Мадейрі дуже багато красивих місць, проте не всі вони в пішій доступності. Якщо ти керуєш авто, це суттєво розширить твої можливості. Потурбуйся завчасно за ренту автомобіля. Якщо ні, можна знайти екскурсії. Також тут дуже багато україномовних гідів. І гарна опція – це морські прогулянки, де можна зустріти дельфінів майже завжди, також китів та морських котиків, якщо пощастить, і навіть черепах. За ці роки я побачила вже всіх. Якщо ти хочеш побачити саме великих китів, то ці види тут не так часто зустрічаються, це вже на Азори. Моя наступна порада стосовно житла. Не переплачуй за дорогі готелі. Це не має жодного сенсу. Ти там будеш тільки ночувати, а весь інший час ти будеш поза домом, на трекінгах, в горах, біля океану. Тож звертай увагу, щоб поряд було кафе і, можливо, супермаркет, щоб ти міг купити собі щось додому, та також після насиченого туристичного дня, щоб в тебе була змога повечеряти. Що треба взяти з собою у подорож на Мадейру? Сонцезахисний крем, окуляри, все як звичайно у відпустку, головний убір. Але окрім цього нам треба мати ще дещо важливе. Дощовик у будь-який сезон, вітровка у будь-який сезон. Якщо ти їдеш взимку, то фліску або легку куртку теж треба взяти обов'язково. А також якісне взуття. Щодо взуття, це може бути трекінгове взуття, якщо воно є або є змога придбати. Якщо ні, то це мають бути гарні кросівки, які фіксують ногу та мають гарну підошву. Також є одне неочевидне – це пляшечка для води. В місті та навіть в горах, в лісах ти можеш знайти місцеві фонтанчики, вони називаються фонтанейрош, з питною водою. Часто вода йде прямо з гірських джерел, тож не нехтуй цим правилом, візьми з собою пляшечку і в тебе завжди буде питна вода з собою. Також я раджу з собою взяти взуття для заходу в воду, тому що піщаних пляжів тут не так багато, здебільшого це лавові басейни або кам'яний захід в воду, і це доволі дискомфортно, тож якщо є, обов'язково бери з собою. Що треба спробувати на Мадейрі? Тут дуже багато цікавої, незвичної і смачної їжі, тож тримай список. Перше – це ешпетада. Це яловичий шашлик, приготовлений на лавровій гільці. Виглядає дуже ефектно і смакує неймовірно. Наступне – це ешпада. Це чорна глибоководна атлантична риба. І здається, що це звучить дуже дивно, проте смак дуже збалансований і дуже цікавий. Наступне – це боло де кака. Це португальський хліб, приготовлений з чесниковим маслом, начебто нічого незвичного, але це так смачно. Подають майже всюди як стартер, тож не відмовляй собі в задоволенні. Далі десерти. Паштель де ната. Найголовніший і найтиповіший португальський десерт варто спробувати. Також боло де мел. Він щільний, з великою історією, тож для тих, хто любить солодке, обов'язково. Наступне – це фрукти. Фрукти тут дуже смачні і екзотичні, деякі з них я спробувала саме на Мадейрі. Я пропоную відвідати фермерський ринок, там подивитися, можливо спробувати, але купляйте в фрутаріях або в супермаркетах. На фермерському ринку ціни дуже туристичні. Що подобається саме мені? Це анона, це плоди монстери, це з такого незвичного, що точно вас здивує. Також дуже багато різновидів маракуї, мені особисто подобається томатна. І все це можна буде знайти в найближчій фрутарії через дорогу. І наступне, що треба спробувати, це вино Мадейра. Завдяки особливій технології витримки, воно має дуже глибокий смак, але воно кріплене, тож пробуйте обережно. Трохи побутових моментів. На Мадейрі більшість місцевих добре говорять англійською. Окрім того, вони дуже доброзичливі, тож, якщо тобі треба якась допомога, підказати дорогу та що завгодно, не соромся звертатися. Щодо готівки. Краще мати трошечки з собою, проте всюди, майже всюди, ти можеш розрахуватися карткою. Але на платні паркінги та невеличкі покупки краще мати трохи готівки. Про всяк випадок.
При плануванні поїздки я б радила переглянути телеграм-групу «Українці на Мадейрі». Там можна знайти фотографа, гіда, водія, навіть рент автомобілів, все що завгодно. Також рекомендації по цікавим і смачним місцям, а також про цікаві події острова, які будуть незабаром. До речі, про події. Подій на Мадейрі дуже багато і вони видовищні. Мої найулюбленіші – це новорічний феєрверк, який вважається одним з найкращих в Європі або навіть в світі, якщо я не помиляюсь. А також весь різдвяний час, він неймовірний. Також я люблю карнавал, фестиваль квітів. Фестивалів тут дуже багато. Також тут є ралі, фестивалі квітів, бананів, рому, понші, всього, що тільки можна придумати. Тут ніколи не буває сумно. На офіційному сайті Мадейри переглянь, які події будуть, щоб застати найцікавіше. І наостанок про тривалість. Я би радила їхати не менше, ніж на 5 днів, а краще більше, для того, щоб побачити якомога більше і не поспішати. А з вами була ваша подруга з Мадейри Наталка і мій проєкт «Вголос». Думки, які зазвичай лишаються всередині, тут звучать вголос.